говорить стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия». І з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо наші зустрічі в літературно-мистецькій вітальні. А гостем студії є соліст рок-гурту «Без обмежень», українського гурту, що розпочав свою діяльність з Мукачева ще в 1999 році і зараз став одним з найпотужніших українських рок-гуртів. У нас в студії його лідер і вокаліст Сергій Танчинець, а сам гурт в неділю в Стрию дав чудовий концерт, який розірвав публіку. Зала була переповнена, а енергетики зашкалювало поза край. Отож, Сергій Танчинець – гість нашої літературно-мистецької вітальні. Пане Сергію, ми раді вітати вас в міській студії радіомовлення «Голос Стрия» в нашій літературно-мистецькій вітальні. Знаю, що ви поспішаєте, отож перше запитання одразу про ваш теперішній тур. Де вже побували, які враження, які з них найяскравіші? Розпочали ми тур 11 квітня, якщо мені не зраджує пам'ять, містом Києвом, і закінчимо його також 18 грудня в місті Києві в Палаці спорту. Було вже в нас, мені здається, концертів, певно, 60 точно в рамках цього туру, попереду ще десь близько 40. Вся країна, насправді. От нарешті ми добрались до містечок, тому що спочатку ми їздили по обласних центрах, зараз ми вже їздимо в трошки менші міста, і дуже з того тішимося, тому що тут, мені так здається, трошки щиріші люди, ніж в великих містах. До речі, серед ваших постів на Фейсбуці, на вашій сторінці особистій, є пости, де, власне, дякують за те, що ви не оминаєте маленьких містечок. Бо тут вас дуже радо приймають і тут вас, направду, люблять. Ви вже випустили 4 альбоми, так? Так. Якщо я не помиляюся в порядковості, це 2007 рік був перший альбом «Underground», в 2015-му трошки великий проміжок часу «Дихаю тобою», 17-й рік «5 хвилин» і останній четвертий альбом, найновіший четвертий альбом «Буду з тобою», це 2018 рік. Ваші попередні 4 альбоми дуже добре розійшлися, розходяться. Я маю на увазі з найновішого «Буду з тобою» теж гарно розходиться. Отож, плануєте 5-й, який, можливо, скажете, як буде називатися, бо попередні альбоми, назви говорять самі за себе. «Буду з тобою», «Дихаю тобою», тобто, такі ліричні навантаження у цих назв і, звичайно, у самих творів, які увійшли в ці альбоми. Отож, коли планується випустити 5-й альбом? Ми плануємо, ми вже розпочали насправді роботу, є тепер з готових і записаних 2 пісні з наступного альбому. Мені здається, що це буде наприкінці весни 2019 року. Дякую. Ще одне запитання. Власне, ви самі родом з Закарпаття, наскільки я знаю, з Мукачева, Закарпаття. І, власне, ваш гурт народився ще в 1999 році. Склад гурту з того часу змінювався. Коли ви тільки починали, до складу команди молодих музикантів входили Ігор Рибар, крім вас, Віктор Янцо, Владислав Воробець, Василь Логойда, Іван Зіменко, Владислав Скрипка. А зараз це, звичайно, крім вас, Олександр Адаменко, бас-гітара, Олексій Бережний, ударні, Андрій Радько, гітара і Ігор Рибар, гітара. Я хотіла запитати таке. Власне, зміна складу рок-групи з роками це практично повністю. Це більше життєві обставини чи музичні вимоги? Здається, що більше з життєвими, тому що ми приїхали до Києва і почали співпрацю з одним з київських продюсерів в 2007 році, а потім в 2008 році сталася фінансова криза і фінансування колективу просто припинилось.
І стало питання залишатись на самостійно в Києві і продовжувати разом працювати або повернутись додому. Хлопці вирішили повернутись додому по причині того, що вдома залишились дружини, діти, бізнес якийсь і так далі, і так далі. А я на той час вже встиг знайти свою майбутню дружину в Києві, і дуже захотілося мені залишитись з нею. Це по-перше. А по-друге, в мене було розуміння, що якщо ти хочеш займатися шоу-бізнесом, займатися ним на периферії важкувато. Потрібно займатися цим в центрі, в столиці держави. Тому я залишився і змінився склад. Ну, ви телець по гороскопу, у вас день народження 8 травня, а тельці всі самі по собі люди вперті, вилюбні і цілеспрямовані. Ну, а на рахунок дружини і перший, і другий ваш альбом, якщо я не помиляюся, «Я дихаю тобою», і четвертий, останній ваш альбом «Буду з тобою», говорить сам про себе, сама назва. Так, ну, власне, так. І «5 хвилин», до речі, альбом також говорить приблизно про ті ж самі речі, які описані і в другому, і в четвертому. А тепер, ну, скажімо так, крім лірики, інша сторона вашої творчості. На початку 2014 року гурт представив пісню «Мамині слова», яку ви присвятили героям Небесної Сотні. Текст пісні, як уже в ряді інтерв'ю згадувалося, був написаний за 20 хвилин, а згодом музиканти створили для нього музику. Отож, я хочу трошки поговорити про те, про ваші тури по Східній Україні, про вашу підтримку, як тоді Небесної Сотні, героїв Небесної Сотні, і своєю творчістю, зокрема, так, і тепер підтримку наших хлопців, які захищають нашу державу. Навесні 2015-го ви відіграли низку патріотичних концертів під гаслом «Без війни». А влітку того ж року разом з іншими музикантами поїхали в тур «Підтримаємо своїх» містами Донбасу. Загалом тур охопив 15 міст, а аудиторією концертів були мирні жителі та українські військові. І в наступні роки ви продовжували підтримувати концертами українських військових у зоні АТО, брали участь у різноманітних соціальних проєктах. Отож, трошки про цю сторону вашої творчої діяльності. До речі, я не згадала, у тому ж 2015 році вийшла танцювальна вистава «Цукрова незалежність», присвячена пам'яті Небесної Сотні. І, власне, ця вистава «Інсценізація життя українського суспільства осені-зими 2013-2014 років», у ній виступав балет Західної України театру танцю «Мандріан» в музичному супроводі, а також були використані ось ці два ваші твори, твори вашого гурту «Мамині слова» і «Беркут». Ну, але прошу, трошки, власне, на цю тему з ваших уст. Ну, це насправді ті речі, які повинен робити, мені здається, кожен артист український і взагалі кожен громадянин своєї держави повинен підтримувати державу в скрутному становищі. І Майдан, і після Майдану ситуація потребує саме якихось таких дій від громадян України. Ми, як артисти, звісно, що ми можемо зробити? Ми можемо написати якісь твори, які розповідають історію цих подій. Розпочалася вся історія піснею «Мамині слова», потім була «По хрести». І от зараз у нас є ще «Небе вже весна», «Моя країна», «Воля». І це пісні, які описують наше становище і особисто моє ставлення до того, що відбувається зараз у нас в державі. На схід ми їздимо до хлопців. У нас є сила селена дружніх нам волонтерів, які постійно нас запрошують, і ми час від часу, звісно, їздимо до хлопців, і не тільки в зону АТО, і в частини, які знаходяться на мирній території України. Ну, ми приймаємо в цьому участь. Є, звісно, в Україні набагато більше, є багато гуртів, які, там, я не знаю, днями і ночами проводять весь свій час біля бійців, але мені здається, що інколи потрібно такі робити невеличкі паузи для того, щоб люди займалися своєю безпосередньою роботою, яку вони мають виконувати в зоні бойових дій. Тепер ще трошки поговоримо, ну, я б сказала так, про вашу безпосередню діяльність і, ну, зокрема, про фестивалі, скажімо так. Бо фестивалі – це той лакмусовий папірець, який, власне, напевно, свідчить про рівень української естради, про рівень українських гуртів. І знову ж таки, як лакмусовий папірець виявляє,
кого публіка любить більше, кого сприймає на ура із величезним ажіотажем. Отож, про фестивалі, про цю вашу діяльність фестивальну. В червні 13-го ви взяли участь в такому щорічному міжнародному фестивалі «Рок-н-Січ», який відбувався на Трухановому острові, був започаткований Олегом Скрипкою. Брав ваш гурт також участь в одному з випусків програми «Музика для дорослих» з Марією Бурмакою. У вересні того ж року, 2013-го, ви виступили на Октоберфесті та відтоді стали учасником концертної програми щорічного Київського пивного фестивалю. Тобто маса фестивалів, маса вражень. У червні ви відвідали Переяслав-Хмельницький, виступили на фестивалі «Рок Булава». Власне, і такі фестивалі щорічні, як «Бандерштат», як «Файне» у Тернополі, західноукраїнські фестивалі, все це досвід, все це спілкування з публікою, все це фактично звіт, творчий звіт вашої діяльності. І я б сказала, що категорично проти і неможливо говорити, що у нас українська естрада слабо розвинена. Вона розвинена дуже сильно і дуже патріотично останнім часом звучать українські сучасні пісні, естрадні пісні. Отож, ваша думка з цього приводу і ваші, ну, ваша точка зору, ваші враження. От, власне, про всі ці фестивалі, які ви зараз сказали, в нас тільки позитивні відгуки. Насправді, ми вперше в цьому році були на Західфесті, дуже нам сподобалось Республіка того року і Атлас Вікенд. Ну, в цілому фестивальна культура, мені здається, зараз на величезному підйомі. Хотілося б трошки, щоб в людей вистачало на це все коштів, тому що фестивалів надзвичайно багато, але я впевнений, що не на всіх них можуть бути така велика кількість людей, яку би туди хотіли запросити, тому що в людей банально не вистачає фінансів. Але мої спостереження говорять про те, що фінансове становище в нашій країні все ж таки, попри всі негаразди, покращується, і з роком в рік і фестивальне життя також буде ставати кращим. Ваша пісня «Воля» стала офіційним саундтреком до кінострічки «Позивний Бандерас». Ваша співпраця з, ну, власне, з кіношним бізнесом. Трошки про це. Небагата в нас історія. Є декілька саундтреків. Ми тим дуже тішимося. Нам подобається, коли наша музика звучить в фільмах. Ще до наступного фільму це буде фільм «Я, ти, він, вона» від студії «95 квартал». Там звучатиме наша пісня з нового альбому «Позивний Бандерас». Ще декілька фільмів зараз не згадаю, але це цікава історія. Я не відчуваю себе абсолютно кіноактором. Мене часто питають, чи не маю я планів. Я хочу займатися музикою. Мої такі співпраці з взагалі світом кіно обмежиться насправді саундтреками, не більше. І з цього приводу додамо трохи ретро. Власне, восени 2012 року вийшов короткометражний фільм Михайла Добуша «Мрія приходить з вірою. Ноктюрн 1», у якому, власне, ви зіграли головну роль, а гітарист гурту Ігор Рибар, окрім того, що з'явився в кадрі, був композитором стрічки. А в 13-му гурт разом зі співачкою Лідою Аксенич записав дуетну пісню, яка стала саундтреком до короткометражного фільму Олега Борщевського «Німфо», що був показаний у рамках Каннського кінофестивалю. Так що, ну, скажімо так, ваша співпраця з кіноіндустрією не така вже і скупенька. Якщо охарактеризувати двома словами, то це яскраві штрихи. Коротко, мало, але яскраво. Ну і з новіших це зйомки у кінострічці «Я, ти, він, вона». А зараз це кінострічка «Позивний Бандерас». Ну, але як ви кажете, що кіноіндустрія кіноіндустрією, а головне музика, музика і ще раз музика. Отож, власне, про плани на майбутнє в цьому ракурсі. До речі, що я помітила, що інтерв'ю з вами досить мало в інтернеті. Чи я помиляюсь?
Та ні, мені здається, що інтерв'ю достатньо. Я завжди, коли маю час, я даю інтерв'ю. Але останнім часом трошки важкувато, тому що великий дійсно такий досить насичений концертний графік. Хоча ви мене зараз вибили з сідла. Мені здається, що інтерв'ю моїх достатньо в інтернеті. Ну, значить, ви скромна людина. І що побажаєте Стріянам? Любите наше місто? Як ви вже зауважили, родом з Закарпаття, а живу в Києві. Тому в Стрию я раз в два місяці, це точно. І не тільки на окружній. Ми інколи з дружиною любимо проїхати через місто. Надзвичайно охайне місто. Мені подобається. Це європейське місто, власне таке, як і Мукачево. Я відчуваю себе тут наче вдома, тому що тут виглядає все майже так, як в нашому рідному Мукачево. Мені подобається у вас бути. Сьогодні був прекрасний сонячний день. Хочу, щоб у нас завжди було сонце в серцях і над нами, над головою. Всім нам взаємоповаги, і мені здається, що нам всім потрібно трошечки більше прислухатись одне до одного, і все буде добре. Ще раз вдячна за інтерв'ю, а нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні гостем нашої літературно-мистецької вітальні міської студії радіомовлення «Голос Стрия» був фронтмен і вокаліст українського рок-гурту «Безобмежень» Сергій Танчинець. Гурту, який побував у нашому гостинному прикарпатському місті з концертом в межах туру «Буду з тобою». А на пам'ять про зустріч у нас, крім інтерв'ю, залишився диск «Буду з тобою» з автографом соліста, і, звичайно ж, світлини на пам'ять. І ще декілька слів про те, про що за браком часу, бо актори поспішали на концерт, не вдалося поговорити. Отож, гурт «Безобмежень». Нині хлопці працюють над постпродакшн наступного кліпу «Безобмежень» на пісню «Буду з тобою», який розірве, як вони кажуть, всіх. Вживу можна було побачити гурт 5 жовтня в «Лізі сміху» на каналі 1+1. Життя колективу поза сценою, пригоди в турі, спілкування з публікою – усе це та багато іншого можна знайти на їхніх сторінках, як на офіційній сторінці гурту «Безобмежень», так і на особистих сторінках у Фейсбуці. Зокрема, тут вони згадували і ділилися зі своїми френдами враженнями про те, як знімали довгоочікувану прем'єру кліпу на пісню «Воля», що стала офіційним саундтреком до кінострічки «Позивний Бандерас». Щоб відзняти відео, хлопці вирушили на справжній полігон, аби максимально передати атмосферу бойових дій. Це історія життєстверності та сили духу нашого народу. Історія, що не залишить байдужим нікого. Цією роботою хлопці хотіли нагадати всім, завдяки кому ми маємо можливість жити мирним життям і подякувати нашим воїнам за мужність і відвагу. Кліп знято за участю акторів фільму Олега Шульги та Юлії Чепурко. Зйомки кліпу пройшли на одному з військових полігонів. Для достовірності відтворення військових подій до зйомок відео були залучені ветерани АТО. Патрік Оришко, Олександр Хаджинов, Сергій Башков. Також у зйомках взяли участь відомі українські волонтери Андрій Полтава та Лілія Українська. Прем'єрний перегляд кліпу відбувся 2 жовтня. Такими були нещодавні гості міської студії радіомовлення «Голос Стрия» нашої літературно-мистецької вітальні. Рок-група «Безобмежень» та її лідер і вокаліст Сергій Танчинець. А ми з приємністю нагадуємо нашим радіослухачам, що незабаром Стрий чекає ще одна цікава зустріч. Тепер уже з Коломийським академічним обласним українським драматичним театром імені Івана Озаркевича. Театр приїде з п'єсою Ольги Кобилянської «У неділю рано зілля копала». І відбудеться це 17 жовтня в міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18. А у нас в студії сьогодні начальник адмінвідділу театру Оксана Мегерко. Пані Оксано, ми раді вітати вас в міській студії радіомовлення «Голос Стрия» в нашій літературно-мистецькій вітальні. І ми дуже раді, що ваш театр приїде незабаром до Стрия.
трошки для наших радіослухачів. Отож, зараз гастролі театру, де вже побували, що нового везете з собою, у яких містах, і, власне, чому от у неділю рано Зілля Копала? Напевно, тому що вона найбільше полюбляється театралам, любителям театру, нашій публіці і публіці загалом. Доброго дня! Я рада вітати жителів міста Стрия і його гостей. 17 жовтня ми приїжджаємо у ваше славне місто з такою виставою «У неділю рано Зілля Копала», яка полюбляється вашим глядачам, і більше того, що вона і розрахована по шкільній програмі для старшокласників. Ось. Ну, про виставу ми говорити не будемо, тому що зробимо таку інтригу, тобто, щоб глядач прийшов і подивився цю виставу. Відносно гастролей, то ми приїжджаємо, власне, тільки у ваше місто з цією виставою. Дуже давно вже не були, знаємо, що у вас у міському будинку культури і вже ремонт зроблений, нові крісла, так що глядач може зручніше подивитися цю виставу. Ви сказали, інтрига. Отож, хоч вистава дуже популярна і входить в курс шкільної програми, тому ви чекаєте, напевно, і школярів серед глядачів. І, напевно, тут якась інтерпретація вистави своєрідна. Трошки, хоча б чуть-чуть заінтригуйте слухача. Ну, значить, я не буду інтригувати, але скажу, що це дуже зручно для старшокласників подивитися виставу, тому що йде краще вивчення шкільного матеріалу. І це дуже зручно подивитися виставу, а пізніше освоювати матеріал. Тоді трошки про виконавців, адже у вашій трупі є заслужена артистка України Надія Комарова. І ще хто буде задіяний? Значить, трупа приїжджає, у нас дуже велика, 25 чоловік сюди, в ваше місто. От, приїжджає такі артисти, як Зиновій Симчич, Новицький Захар, ну, з таких відомих, я маю на увазі, Надія Комарова. Ось, я думаю, що глядачам буде цікаво переглянути цю виставу. Ваш театр – найстаріший театр Галичини. І тому я запитаю таке трошки історії, ваші зв'язки з нашим містом. Ну і яка вже по черговості це ваша гастрольна поїздка, скажімо так? Значить, цього року ми розпочали з нашого фестивалю 10-й всеукраїнський театральний фестиваль «Коломийські представлення», де запрошуємо ми різні театри України. В тому числі у нас приїжджав і Львівський театр Марії Зеньковецької до нас. Тобто ми такі маємо дружні стосунки з вами. Цього року це не просто наш 10-й ювілейний театральний сезон, але це є 170 років від існування нашого театру. От, тобто такий тур, так би мовити, історичний, тому ми присвятили вашому місту цією гарною виставою. Що ж, чекаємо вас з нетерпінням, і, звичайно, я думаю, що зала буде повна з оновленими кріслами, як ви вже знаєте. Ну і задоволення буде прекрасне від вашої вистави, особливо в старшокласників, і як ви сказали, що це допоможе їм у вивченні шкільної програми, тим більше це неординарна річ Ольги Кобилянської. Спасибі вам і до зустрічі. А нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні мова йшла про приїзд в наше прикарпатське гостинне місто 17 жовтня Коломийського академічного обласного українського драматичного театру імені Івана Озаркевича з п'єсою «У неділю рано Зілля Копала». А у нас в гостях цього приводу була начальник адмінвідділу театру Оксана Мегерко. Отож, ще раз нагадуємо, 17 жовтня у міському будинку культури о 18-й годині відбудеться прем'єра вистави «У неділю рано Зілля Копала» за повістю Ольги Кобилянської. У нас в гостях Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Івана Озаркевича. Вас чекають незабутні миті насолоди театральним дійством.
Приходьте у середу 17 жовтня о 18 годині в міський будинок культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18, і ви не пошкодуєте. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». І сьогодні в нашій літературно-мистецькій вітальні були чудові цікаві гості. Фронтмен і вокаліст рок-групи «Без обмежень» Сергій Танчинець та начальник адмінвідділу Коломийського академічного обласного українського драматичного театру імені Івана Озаркевича Оксана Мегерко. І на завершення нашої радіопередачі вашій увазі, як завжди, оголошення. Ще раз про урочистості з нагоди відзначення Дня захисника України та 76-ї річниці створення УПА. Отож, 14 жовтня у неділю в міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18, відбудеться урочистий вечір з нагоди відзначення Дня захисника України. Початок о 15-й годині. В понеділок 15 жовтня пройде урочиста хода, приурочена 76-й річниці створення УПА і 62-й річниці загибелі провідника ОУН Степана Бандери, яка розпочнеться від музею садиби родини Бандерів, вулиця Львівська, 20, до пам'ятника Степану Бандері, вулиця Коновальця біля середньої загальноосвітньої школи номер 7, де відбудеться народне віче. Початок о 13-й годині. Стрийський об'єднаний міський військовий комісаріат проводить відбір громадян віком від 18 до 45 років на військову службу за контрактом у військову частину А0998 Збройних сил України. Середньомісячне грошове забезпечення військовослужбовців рядового і сержантського складу, що проходять військову службу за контрактом, становить від 8 до 18 тисяч гривень. Для осіб офіцерського складу заробітна плата становить від 10 до 25 тисяч гривень. Крім того, військовослужбовці, що проходять службу за контрактом, мають цілий ряд інших переваг, про які більш детальну інформацію можна отримати в Стрийському об'єднаному міському військовому комісаріаті за адресою: місто Стрий, вулиця Нижанківського, 6. Телефон для довідок 531-23. Місто Стрий, вулиця Нижанківського, 6. Телефон для довідок 531-23. Центр відновлення зору Анатолія Сови. Діагностика зору у нашому місті 19 жовтня в міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18. Прийом за попереднім записом. Телефони для попереднього запису 066-353-2381, 066-353-2381 та 097-357-58, 097-357-58. Центр відновлення зору Анатолія Сови. Діагностика у місті Стрию 19 жовтня в міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18. Дитячий журнал «Фортунчик» шукає юних зірочок. Щоб стати обличчям журналу «Фортунчик» у 2019 році, потрібно оформити річну підписку, надіслати копію квитанції в редакцію «Місто Стрий, вулиця Юрія Липи, 6» до 25 грудня цього року, вказавши прізвище, ім'я та контактний телефон батьків. За результатами розіграшу двоє підписників, хлопчик і дівчинка, самі оберуть обкладинку, якого місяця презентуватимуть. Фортунчик щомісяця у продажу у Львові, Стрию, Дрогобичі, Трускавці, Сколіму, Моршині, Миколаєві, Жидачеві та у багатьох селах Стрийщини. Це були оголошення на Стрийському міському радіомовленні «Голос Стрия». А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!